За негайне виведення російських військ з території Криму проголосувала парламентська асамблея Ради Європи у зв'язку з денонсацією угод щодо Чорноморського флоту. Рішення підтримали 140 депутатів, лише 32 проти. Усі держави-члени ЄС повинні відмовитися від співпраці з Росією та засудити її дії. Адже анексія Криму – це просто неприпустимо. Ми повинні миттєво реагувати на будь-які спроби відокремити частину країни. Крім цього, жорстко слід діяти із сепаратистами, які закликають до розколу України. У свою чергу представники української делегації на засідання сесії парламентської асамблеї Ради Європи наголосили, що ніколи Київ не визнає Крим російською територією. Анексія Криму створює препятствия для виконання українськими властями своїх обов'язків по защиті прав чоловіка і національних меншин на полуострові. Україна ніколи не признає цю анексію. Для этого мы будем использовать все имеющиеся инструменты и механизмы Совета Европы и других международных организаций. Мы благодарны всем, кто признает Украину суверенным, независимым государством. Крім цього, у ПАРЄ засудили дії української влади щодо відключення деяких російських телеканалів на території України. Учасники засідання закликали Київ відмовитися від будь-якої цензури засобів масової інформації, адже це суперечить уявленням про демократію та свободу слова.